багато старінок. Екскурсоводка з Херсона Олена Бджола гуляє тепер улюбленим тернопільським парком Сопільче. На жінці вишиванка, яку її мати привезла для неї з дому. Вона виїжджала з міста останньою, коли вже звільнили Херсон. Мама каже, можу одну річ привезти якусь маленьку, що ти хочеш? Я кажу, вишиванку вези, що ще в мене нічого більше немає. До повномасштабного вторгнення жінка проводила екскурсії у Херсоні. Каже, не хотіла розповідати про місто те, що й інші. Потьомкін був похований в нашому місті. І це був просто культ Потьомкіна, Катерини, там, російського зброї там, і всього іншого. Тобто це все так подавалося, як, що це краєзнавство, що це наша місцева особливість. Тому, коли я слухала екскурсії колег, це було так от Потьомкін, бла-бла-бла, Катерина, все. Бла-бла-бла. І я дуже не хотіла про це розказувати, тому що я хотіла авторські екскурсії робити. Тому я намагалася якихось героїв знайти, української історії, саме українська. Їх було дуже багато, які були в Херсоні, любили своє місто і зробили теж дуже багато. Херсон росіяни окупували в березні минулого року. Сім'я Олени в окупованому місті провела майже півроку. Найстрашніше, я вважала взагалі, що я вже не живу, що я на тому світі, тому що нічого не можна, українською розмовляти не можна, ніякі заходи не відбуваються. Добре, що в мене онлайн робота і що був інтернет, що я щось заробляла, а так би і не знаю, що їсти було. Тобто найстрашніше, що це була не свобода. Що ми не вільні були. Для українця дуже важливо бути вільним. Страшно, що були обшуки. Ідемо гуляємо з собакою, їдуть на двох машинах, там всі з автоматами. А люди, ой, це до Олега, типа, він в АТО служив, типа, до нього вже приїздили, забрали, повернули і знову забрали. Тобто ти потім боявся навіть людей. Вони просто в центрі міста, там, де був господарський суд, от там була катівня. І, до речі, цікава деталь, що гроші на ці катівні всі, вони прямо з бюджету Росії йшли. Тобто вони вже приготувалися, вони одразу знали, що вони прийдуть не просто так, вони будуть катувати. До Тернополя жінка з двома доньками та собакою перебралася у вересні. Каже, тоді її про це попросили діти. Ми просто були щасливі, що можемо бачити український прапор. Ми просто плакали, коли бачили. Ми боялися, що такі прапор, а що можна? Зараз Олена працює дистанційно в бібліотеці Херсона та відвідує всі можливі екскурсії. Розповідає, хоче дізнатися якомога більше про Тернопільщину. Також веде власний блог «Бджолині історії». Я відвідую всі місця, тому що я у своїх соцмережах все всім розказую. І всі вже кажуть, о, ми приїдемо на Тернополь, ми вже знаємо, куди йти. Ну, просто ще з дитинства, наприклад, катедра, вона тоді не працювала, да? Вона була зачинена там, то була якоюсь там галереєю, але я потім вже у дорослому віці дуже багато разів була у катедрі, і на службі, і на екскурсіях, ми ходили в крипту, ми піднімалися наверх на дзвіницю. Тобто я, коли буваю у місті, обов'язково повинна десь поряд пройти і зробити фото, тому що мене дуже приваблює взагалі, ну, і архітектура, і сама вона якась для мене жива. Ну, звісно, став. Тому що я ж з Херсона, в мене Дніпро, хоча я живу якби, ну, не досить прям поряд з Дніпром, там десь хвилин 15 треба йти до нього, але ми знаємо, що він поряд, там, де я працюю в бібліотеці обласній, я його бачу з вікна, коли сиджу на роботі, то, в принципі, мені потрібна якась вода. На запитання, чи буде колись проводити екскурсії Тернопільщиною, жінка відповідає. В майбутньому, як всі українці, я хочу, щоб ми перемогли, щоб Україна була в своїх кордонах, щоб ми жили під мирним небом. Тоді всі плани мають якийсь сенс. А так, звісно, я екскурсовод, я хочу водити екскурсії, хочу повернутися додому, до Херсона. В принципі, я кажу, і в Тернополі хотіла якусь екскурсію провести. Діана Кочуровська, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.